Друзі, всім вітання з вечірнього завантаження. Сьогодні у нас п'ятниця, а це значить, що у нас чергове завантаження на схід, але воно не є звичним, бо ми їдемо до найбільшої кількості підрозділів за всю історію виїздів КД. До 12 підрозділів і веземо, увага, 6 автівок. Так що дивіться далі, буде цікаво. Робота як робота, ніби що ж тут такого? Крім того, що у неї немає вихідного. Нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто. Вже неважлива відстань кілька сот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині. Вивезу під пострілами на своїй машині. Кажуть мудрі люди, з мою рухонка нітка. Бідному сорочка, шиї маскувальна сітка. І їжаків наварять протитанкових, як треба. Блокпост організують на дорозі просто неба. Розрубки балаклави строчать швейні машини. Печуть, колодять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть. Тому що там чекають, там їх ждуть.